Наші волонтери продовжують працювати та доставляти посилки для українських бійців. Благодійники Центру «Допомога армії» від Тернополя вирушили у чергову поїздку до наших захисників на фронт. А разом із ними до наших героїв поїхав наш кореспондент Назарій Голуб. Назарію, де ви зараз перебуваєте? Вітаю, Настю. Ми прибули в селище Запорізької області. Це буквально 20 кілометрів від лінії фронту. Там ми передали військовим різні речі. Це і одяг, взуття, повербанки, буржуйки, продукти харчування, це також різне, і тушонки, солодощі. Також передали тактичне спорядження. Зараз ми продовжуємо їхати наш наступний шлях. Це Донецька область, тому залишаємось на зв'язку. Дякую тобі, тримай нас в курсі, Назарію, і успішної вам поїздки!